Позачергова сесія обласної ради розпочалася із майже годинною затримкою. Чекали необхідної кількості депутатів, аби засідання відбулося. Згодом у сесійній залі зареєструвалися 48 обранців із загальної кількості у 84. Цього було достатньо, аби розглянути єдине питання порядку денного – забезпечення системи постачання кисню обласною інфекційною лікарні. Ми розуміємо, що кількість захворюваних збільшується, на жаль. І ПАТ «Запоріжсталь» та компанія «Метінвест» вирішили інвестувати близько 7 мільйонів гривень в нашу обласну інфекційну лікарню для того, щоб забезпечити ще 168 койко-місць в інфекційній лікарні киснем, якісним киснем. Це обладнання, яке зараз поставку виконується з Китаю, основне обладнання. І саме таке рішення необхідно, щоб в найкоротші терміни всі роботи були виконані. Єгор Семенков зачитав спільну пропозицію від лідерів чотирьох політичних партій, представлених в облраді, зокрема Сергій Кальцев, Геннадій Фукс, Роман Кузьменко та Ярослав Криль, запропонували передати інфекційні лікарні земельну ділянку, обладнання та майно, набуте у процесі реалізації проєкту, не пізніше 2 місяців по його завершенні. Тоді, як у договорі, йшлося про передання земельної ділянки з кисневою станцією комбінату «Запоріжсталь» на термін до 50 років. В договорі було суперфіції достатньо багато двояких толкувань, тому... У договорі суперфіції було досить багато двояких тлумачень, тому ми чітко позначили граничні терміни договору – 31 березня 2021 року. Протягом 4 місяців буде споруджено нову кисневу станцію. Цілком можливо, вже у грудні або у січні понад 130 ліжок обласної інфекційної лікарні буде додатково підключено до безперебійної подачі кисню. У самому ж договорі було прописано строк дії до 50 років із можливістю його продовження. Навіщо це громаді потрібно? Рішення про передання земельної ділянки площею 4,62 гектару на території обласної інфекційної лікарні, де будуть реконструювати систему постачання кисню, після узгодження пропозиції депутатів затвердили одностайно. Нинішня позачергова сесія стала останньою для депутатів 7-го скликання. Депутатів 8-го скликання мають зареєструвати до 6 грудня. Після цього буде затверджена дата проведення першої сесії новообраної обласної ради. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.